Ще одна аварія. Жахлива аварія сталася ввечері у Києві. На Харківському шосе під колесами маршрутки загинула людина. Полісмени вже з'ясували, що чоловік спробував перебігти дорогу у невстановленому для цього місці – над підземним переходом. І цей необдуманий вчинок призвів до біди. Посеред дороги завмер пасажирський автобус. Лобове скло впало тиння. На жаль, це не всі наслідки ДТП. Насправді вони жахливі. Карколомний наїзд на пішохода забрав життя людини. Аварія сталася ввечері на Харківському шосе у Києві. Отут із стоячих машин, з тих вибіжав чоловік, от этот, і машина була, і 509-та маршрутка. Машина встигла увільнути, 509-та маршрутка – ні. Удар для чоловіка став смертельним. Після фатального зіткнення потерпілий дихав буквально кілька хвилин, розповідають очевидці. Люди намагалися хоч якось допомогти пішоходу. Голову підняти, на шатирь знайти, там, ну, в аптечці. Ну, таке все саме звичайне. У нього черепно-мозкова травма закрита-відкрита, я не можу сказати. А крові дуже багато було. За словами свідків, лікарі швидкої ще застали чоловіка живим. Всіляко намагалися його реанімувати. Ставили крапельниці. Втім, старання медиків були марними. Через лічені хвилини чоловік помер на їхніх руках. Водій маршрутного таксі довго не міг оговтатися від шоку, розповідає. Їхав в сторону вулиці Вербицького. Людей в салоні не було. Автобус зламався, не відчинялися двері. Швидкість була не більше 50 кілометрів на годину. Той ряд стояв, виходить. Я вже не встиг, тому що там фари світять, і він вискочив буквально. Все. Правоохоронці більше подробиць не мають. Кажуть, триває слідство. Людина перебігала не в встановленому місці. Водій рухався в межах правил дорожнього руху. Харківське шосе, де сталася карколомна автопригода, має кілька смуг руху в обидві сторони. Чому чоловік вирішив перетнути дорогу саме тут і чому він знехтував підземним переходом, який зовсім поруч, поки невідомо.